Наш президент поговорив із Байденом. Йшлося про перший оборонний пакет після схвалення допомоги. Тож, президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з американським лідером Джо Байденом щодо виділення допомоги для України. Зокрема, йшлося про вміст майбутнього оборонного пакету від Сполучених Штатів Америки. Про це свідчить повідомлення глави держави. Пан Байден підтвердив, що в разі схвалення законопроекту Сенатом США негайно підпише закон. Лідери обговорили перший пакет оборонної допомоги після його схвалення. Цитую, маю запевнення президента, що він, пакет допомоги, буде швидким та потужним і посилить наші протиповітряні, далекобійні і артилерійські спроможності, зауважив президент. Він подякував Байдену за неослабну підтримку України та за справжнє глобальне лідерство, а також відзначив двопартійну підтримку законопроекту та особисту роль спікера Палати представників Майка Джонсона і лідера меншості Хакіма Джеферса. Також глава української держави відзначив, що рішення Палати представників США щодо конфіскації російських активів посилає потужний сигнал усім партнерам України. Президент розповів Байдену про російські повітряні атаки, зокрема про удар по Харківській телевежі, що стався буквально за кілька хвилин до розмови. Український лідер заявив, це чіткий намір Росії зробити місто непридатним для життя. Йшлося і про підписання двосторонньої безпекової угоди та підготовку до майбутнього саміту миру. Ось такі маємо новини. Ну і про що це говорить? Це дуже позитивний сигнал. Ми бачимо, що залишилося буквально, так би мовити, 2 кроки. Це розгляд і голосування Сенату, і оця телефонна розмова, де пан Байден також зазначив, що він дуже швидко підпише ці документи і надасть цю допомогу. В цьому сумнівів немає. І саме ця розмова вже напередодні подій завтрашніх, вона свідчить про позитивний сигнал від Сполучених Штатів. Вони готуються, вони налаштовані про це. Ну, як мінімум, якщо б не були на це налаштовані, то цієї розмови, скоріш за все, не було б. Тож, ми дуже очікуємо, дуже сильно очікуємо, тому що від цього залежить боєздатність нашої країни, від цього залежить події на війні і найважливіше – життя наших військових. Тому що всі ці затримки, які відбулися, це ціною життів наших військових, які відступали з Авдіївки і не змогли повернутися, дуже багато цих військових, які впродовж цього півроку очікування також витрачали свої сили в окопах, стримуючи буквально власноруч цю російську, хотів слово відповідне підібрати, всі розуміємо яке. Тож, друзі, очікуємо, будемо разом з вами тримати руку на пульсі і, відповідно, завтра в тому числі, тож будемо уважно слідкувати. Ще у нас є інші новини, про які ми з вами можемо поговорити, оскільки вже питання цієї допомоги практично вирішено, ну, будемо так вважати, то і питання подій в цьому році також воно практично вирішене. Росія хоче наступати і буде це робити. І пан Буданов також нам про це сьогодні сказав, що у травні буде певна активізація, буде складно, але, як ми бачимо, ця допомога від Сполучених Штатів, якщо вона не дійде вчасно, вона дуже сильно вплине на ці російські потуги. Але питання, якщо 24-го року воно зрозуміло і певна векторність також зрозуміла, то питання 25-го року воно ще залишається, тому що є багато невизначених ситуацій. Ну і от про це нам відповідно пише видання Reuters з заголовком «Допомога США Україні у 25-му році залишається під питанням». Тож, пишуть, що адміністрація президента США Джо Байдена планує почати надання Україні зброї і протягом кількох днів після очікуваного цього тижня ухвалення закону, що передбачає надання Києву військової допомоги на суму $60 мільярдів. Допомога надійде значно пізніше, ніж сподівалася Україна, але, як пише Reuters, урядовці та експерти сходяться на думці, що артилерійські снаряди, високоточні ракети та ППО змінять військову перспективу України.
Водночас доля військової допомоги у 2025 році стає дедалі невідомішою, зазначають у виданні. З поштовхом, який принесе військова допомога, як практично, так і психологічно, українці цілком спроможні протриматися протягом 2024 року і знищити зарозумілу думку Путіна про те, що час на його боці. В адміністрації президента США підтверджують, що боєприпаси почнуть постачати протягом кількох днів після того, як законопроекти стануть законом. Однак затримка із затвердженням нових поставок дорого обійшлася Києву. Голова комітету з розвідки Сенату Марк Ворнер заявив у неділю телеканалу CBS, що військова техніка, включно з далекобійними ракетами «Атакамс», має бути в дорозі до кінця тижня, якщо Сенат ухвалить закон. Також Україна отримає більше ракет для ЗРК «Петріот». Засновник Альянсу захисту протиракетної оборони Рікі Елісон зі свого боку зазначив, що американські виробники зброї нарощують виробництво ракет для оборонних систем «Петріот», щоб задовольнити попит і мають бути готовими до швидких поставок. Тим часом Трамп і Байден змагаються за посаду президента США вже почнуть це робити 5 листопада. Колишній президент і жорсткі республіканці в Конгресі виступають проти подальшої допомоги Україні за винятком можливого кредиту. Україні потрібно використовувати 2024 рік, щоб відновити свої сили для тривалої війни. Мета Європи має полягати в тому, щоб поставити себе в становище, щоб потенційно заповнити прогалину, залишену Сполученими Штатами, якщо вони не ухвалять ще одну додаткову програму. І хоча вкрай необхідна допомога вирішує становище України в 2024 році, питання щодо 2025 року залишаються. Це основний меседж в виданні в цій статті. Тож, друзі, як мінімум можемо зазначити, що поточна ситуація, вона вже покращиться з настанням допомоги, все ще очікуємо її, а там далі буде видно, бо багато розробок і прогресів технічних, технологічних відбуваються під час війни. Про це також нам пан Буданов сьогодні в інтерв'ю зазначив. І ці прогреси, вони насправді дають свої плоди і результати. Навіть давайте згадаємо нафтопереробні об'єкти, які почали палати, хоча до цього такого не було. Але все ж таки результат по цим нафтопереробним об'єктам, він є, влучання є, ураження є. І це не може не радувати, і в тому числі якісь креативні рішення наших військових щодо збиття літаків, вони теж присутні. І всі ці аспекти, звісно, вони мають свою певну роль і певне значення. В тому числі ми так дивимось і на ситуацію і надалі, що навіть якщо якісь там є невідомі ситуації в 2025 році і питання щодо того, а що ж буде, ми бачимо певний технічний прогрес в притул до того, що навіть роботизовані системи починають працювати на лінії фронту, вже не говорячи про ситуацію з дронами. Тож все це впливає на війну, і ми з вами в тому числі впливаємо на цю війну за допомогою нашим військовим. Тож, будь ласка, донатьте, хочеться на цьому окремо зазначити. Це говоримо не просто так. Кожна копійка, кожна гривня, вона допомагає зберегти життя нашим військовим і паралельно може наблизити нашу перемогу. Тож, будь ласка, за допомогою 24 каналу, бачите QR-код на своєму екрані, ви можете обрати найбільш підходящий для себе варіант, аби допомогти. Можна допомогти фінансово, в тому числі, от як ви бачите на екрані, коли перейдете за посиланням. І, звісно, можна допомагати по-різному, і в тому числі і словом, і ділом.